Добрий день! Сьогоднішнє наше відео про кавомашини в наявності. Почнемо з готування кави на Юра Е6 і будемо на ній готувати Columbia Pro Central. От мені цікаво, як Юра, загалом всіх сучасних серій, з цією кавою будуть справлятися і що цікавого вони нам зроблять з неї. Давайте. Загалом Columbia Pro Central нам обіцяє цитрус, шоколад, карамель. Чесно кажучи, ці смаки це щось середнє. Не можна сказати, що ця кава дасть нам супер точні смаки, як то з Ефіопії, допустимо. При тому, солодкий, не надто потужний аромат. І в чому плюс цієї кави? Вона буде відповідати смакам більшості. Тобто, навіть якщо ви вашу кавомашину налаштуєте на максимальну потужність, максимальний смак, ви все одно отримаєте легкий, приємний, бархатний аромат. Тож давайте, готуємо і дивимося. Ось очки наша Юра. Це в нас 21 рік, 4700 пробігу, ручний капучинатор. Ручний мається на увазі, що ви запускати пінення молока будете оцим краником в момент, коли вам буде підказувати кавомашина. Тобто ви вибираєте собі напій капучино і в потрібний момент відкриваєте цей кран. На Е8, яка є старшим братом цієї моделі, це все стається автоматично з оцього бокового виходу носику. Звідти біжить і кава, і молоко. А з передніх носиків біжить в нас кава. То передні носики для еспресо американо, боковий для капучино, латте, флет вайт, будь-якого молочного напою. Так, дивимося. Тонкі насичені струйки. Пінка не занадто висока. Це значить, що вуглецевого газу в нашій кавці не занадто багато. І будемо цікавитися ароматом. Цю першу чашку спробую, а потім ми спробуємо ще разочок. Бренд Юра являє собою топ кавоварочного світу. Це машини, які до себе потребують мало уваги, які прості, надійні в користуванні, але які досить дорого коштують. Не досить дорого, а максимальному, скажімо так. Це самі дорогі кавомашини на ринку. Ну, за винятком деяких варіацій. Так, Columbia Pro Central. Маємо легку кислинку, легку гірчинку. На цих налаштуваннях кава легко п'ється. Можна оцей весь кухоль, стаканчик наш випити залпом. Це, якщо ви полюбляєте неміцне лунго, бо це більше по смаку до цього, з цитрусовою кислинкою, яка з'являється спочатку і секунд за 5 зникає. Ну, то так, як і обіцяла нам пачка, класичний смак. От, це про каву. Повертаємося до Юра. Що в нас тут? Моделька Е8. На сучасному ринку це така золота середина, повний набір функцій, який необхідний. Тобто автоматичні молочні напої, автоматичні кавові. Знову ж таки, надійність і легке користування від Юра. Тут, крім того, що у нас на столичку свіжого року 22-го є дві варіації постарше, 17-го року обидві, в цій 20 тисяч, в цій 14 тисяч пробігу. І це модельки другого покоління. На столі в нас моделька... Ні, це першого покоління. Отак я видумую. Це першого, а то третього. О, то буде вірно. Тож тут 20 і 14 тисяч пробігу, екранчик такий самий, 2,8 дюйма, кольоровий. Керування кнопочками. Кавомолка та сама, в принципі. Так, трохи нижче старші моделі. Давайте ми їх ближче подивимося. Центр у нас Меліта Соло, ми її не оглядаємо, верніше будемо трохи пізніше оглядати. От, так, це моделька J9.3 або J80, що в принципі одне і те саме. Те ж саме, автолати, автокапучино, але ці моделі першого покоління, скажімо так. Вони трохи старші конструкційно, ніж Єшки. Єшки вже таке відчуття, як комп'ютерне моделювання. Тобто всі запчастини продумані перед тим, як створені. Ці джейки ще з часу, коли певне, можливо, на папері робилось, можливо, на програмах проєктування, які старші були, скажімо так. От, то тут багато чого потім допрацьовувалось в цих моделях. Що я хотів би покращити? Вентиляцію, скажімо так, і загальну складність. Тобто ці машини, коли створені на заводі, вони круті, коли потребують ремонту, ну все досить там складно для здобуття. То, ну це, звісно, більш проблема для майстра, але тим не менш, в Єшки такого немає, там все додумано.
Тож, дві модельки, кольоровий дисплейчик, всі автоматичні напої є. 16 і 15 рік, і в цій 8 тисяч пробігу, в цій 20. Щось схоже, верніше, ця така сама, як ті, тільки 10-го року 20 тисяч пробігу, а це більш старша моделька 2008 року 21 тисяча пробігу. Тут не кольоровий дисплейчик і не, як сказати, з бокового носика нема виходу кави, то він окремо пінить, тобто ви собі кнопочкою запускаєте пінення молока, піните молоко, а потім з передніх носиків робите собі каву. І тут просто строчний дисплей. От. І вона значно дешевша. Мікросерія одна 2014 року, там інший заварний блок, вона є конкурентом більш для бюджетних моделей, скажімо так, DeLonghi, я вважаю, але тут смак більш натуральний, то міцність приблизно така сама, можливо, в DeLonghi навіть міцніше, але тут є автокапучино з переднього носика, не треба нічого переставляти, і більш рівний смак кави. І знизу у нас дуже класична модель за 6 тисяч 2004 року. 30 тисяч пробігу, німецька домашня, в людини була. Німець гарно платив за ремонт, то не дивлячись на який пробіг, з нею все окей. Лишилась ще така моделька J6 17 року, 14 тисяч пробігу. Це як переходний варіант між тими J-ками, що ми бачили, J9.3 і сучасними Єшками. Тут ще рама 9.3, але вже є покращені деталі, де одразу зрозуміло, що інженери йшли на путі покращень. Вони зробили цей джойстик отакий, він має скляну структуру і загалом живе довше, ніж той на 9.3, має на увазі загальний стан. Потім носики тут більш невбиваємі. На 9.3 вони ніжні, якщо ви бувало відкривали піддони, могли їх зачепити. Нове меню з іншим дисплеєм, плюс можливість під'єднання Bluetooth модуля, якщо, звісно, він у вас є. Наша друга спроба готування. Зробимо друге еспресо, то вже тепер в цій кавомашинці кавомолка буде точно тільки з нашим цим зерном, і об'єм готування ми зменшимо до 40 мл. Це дозволить більш яскраво розкритися арабіці. От. І подивимося. Так, іде нагрівання. Ця машина, до речі, перед готуванням завжди робить цикл догрівання системи, що дуже важливо, при цьому трохи продуває заварний блок, що теж дуже круто, прогріває його. Це функціонально в серії EB Юра. Це оця Е8 і оця Е6, це теж свіжого року машина з такими програмними фічами. Так, ну давайте навіть зупинимо тут, це десь 35-40 мл. Можливо, кава дійшла, можливо, менший об'єм себе розкрив, але з'явився смак міндалю і легкої сливки. Тобто, так цікавіше, давайте так простіше. Щоб сильніше розкрити смак арабіки, нам треба об'єм 35-40 мл, навіть 35 краще, максимальна міцність і кава свіжого намолу. Тобто, який плюс від готування другої чашки. І максимально свіжий намол. Ну і якщо у вас була, звісно, інша кава засипана перед цим кавомашині, то щоб кавомолка наповнилась вашим свіжим зерном. Коротше, Columbia Central на Юра кавомашинах дає класичний смак легкої цитрусової кислинки, легкої гірчинки. На цих налаштуваннях не міцної кави, приємної до пиття, яку можна стаканчиком випити всю залпу. Щось таке. Ми продовжимо кавомашин для готування кави. І молодші брати від бренду Юра – це Нівона, Мілі та Мілі. Ці бренди, по суті, являють собою кавомашини для кавомана, з якими трохи складніше, ніж з Юрою. І якщо ви не будете доглядати заварний блок, ці кавомашини вам приносять клопотів, але каву готують круто. Можливо, трохи крутіше за Юра навіть. То максимальна кавоманська машина, але для якої треба багато уваги. Тож, Юра в нас зверху моделі 821, 796 біленька і 790 чорненька.
Модельки з усіма функціями, кольоровим наклонним дисплейчиком, керуванням джойстиком. Всі сучасні напої молочні тут є. 8 серія відмінна тим, що має 2 виходи для молока, то може готувати 2 молочних напої одночасно. 707 серія цього не може. В принципі, загалом, крім дизайну, на цьому максимально вся різниця. Тобто в чорненькій ще нема підсвітки чашок, в біленькій є. Так усе. Роки у нас справа в куточку, зліва в куточку у нас пробіги. Так, нівони інших варіацій від суперкласичної, це у нас 842 чи 838, ну не суть. Класична нівона 15-го року, 30 тисяч пробігу, 8 тисяч ціна. Все добре, все працює, не дивлячись на вік і пробіг і наскільки надійні ці машини. По центру у нас 8103, представник надсучасної лінійки Нівона з новим заварним блоком, новим приводом, дуже перепрацьованою конструкцією. Плюс отакий стильний дизайн з закругленими краями. І новий джойстик, і нове керування загалом. Тож, ця моделька у нас 23-го року, 500 чашок пробігу, 38 тисяч ціна, металічний молочник в комплекті. Ну, тобто власник віддав все вірно. 970 майже топ на сьогоднішній день, бо вийшов послідовник цієї моделі 9103. Ну, вони нові, дуже дорогі. Тут у нас великий кольоровий сенсорний дисплейчик з керуванням або джойстиком, або як на телефоні, перемикач молочного мотора, багато налаштування на суперкаву, тобто всі максимальні можливості в цій машинці є, які можна втиснути в цю конструкцію. Але, звісно, промивати заварний блок раз на тиждень і відсік дренажника раз на місяць, як на всіх мілітах Нівонах треба і тут. Нівона для офісного користування. 2 системи водяні, що дозволяє максимально зменшити час перемикання між піненням молока і готуванням кави. 19-го року 8 тисяч пробігу. Теж сенсорний дисплейчик, кольоровий, OLED наче, дуже яскравий, і керування джойстиком теж можливо. Такий топ-модель цієї конструкції Міліта Нівона. З великими бункерами як води, так і для сміття. Готує дуже класну каву. Але догляду, звісно, потребує. Так, і ще одна у нас тут. Юра 15-го року, 25 тисяч пробігу, 10 тисяч ціна. Це як ті, що ми бачили при старті, де вони в нас тут, ось очки, тільки в них не вистачає 7 капучинатора. Конкретно в цього екземпляра в комплекті його нема. Так, Нівони ми пройшли і давайте. Давайте трохи про Siemens. 2 Siemens за 6,5 і 7,5 тисяч, кольорові дисплейчики. З кави темного обсмаження зварять нормальну каву. Для світлого обсмаження не рекомендується. Лате капучино готує нормальної середньої якості, для цього їх стан. В принципі, вони ніжні ці кавомашини, навіть дуже по електроніці бояться перепадів напруги. Заварний блок теж обов'язково мити краще раз на тиждень, бо теж збирає багато кави. То догляду точно потребує. Як машина для навчання стартової в житті теоретично можливо, але Нівони, Міліти готують явно краще, Юра теж краще, то відповідають ціні, давайте так. Повний функціонал напоїв за невелику ціну, але ніжні. Так, і по центру у нас Міліта Соло, 21 рік, 5000 пробігу. Моделька без виходу для води, яка готує смачну каву. По суті, 2 кнопки користування, регулятор об'єму води та й все. Тобто максимально все, що треба для смачної кави, більше нічого немає. Далі подорожуємо світом Міліт Нівон. Поріста, послідовник Соло, там йде кавомолка Aroma Plus, як в сучасних машинах вже, яка працює тихіше і швидше. А загалом то саме. Трохи полегшено користування, додали кнопочок функціонально. В принципі, то саме, теж для готування кави, але більш сучасна, трохи, на невеликий крок.
Це в нас 19 рік, 5000 пробігу, 6000 ціна за рахунок все ж більш осучасненої конструкції. Чорна є і срібляста. Потім Bistro модель 4500 коштує 2009 року. Це як соло, тільки з збільшеними налаштуванням міцності, тут їх 4. Збільшеним корпусом і боковим венчиком, яким можна збивати молоко. Тобто ви можете собі збити молоко в піну, після чого приготувати еспресо. Так, хто у нас? Варіанза моделька з сучасної серії вже кавомашина. Там бункер на 2 типу зерна з шторкою, яка відсікає на порцію каву. 17 рік, 8000 пробігу, 8000 її ціна. Кольоровий дисплейчик, 12 напоїв, українська мова. З мінусів невеликий корпус, який на себе збирає багато вологи. Тобто раз на рік краще прозбирати, мити від залишків кави, залишків плісняви, бо воно там буде з'являтися. Так, далі йдемо. Далі у нас Пасіоне 19-го року, все те саме, як Варіанза, тільки без шторки. Така фіча тої моделі була тут прибрана. Трохи додали це надійності, як в кавомашині, але, звісно, працює тепер як будь-який класичний апарат. Тобто, якщо у Варіанзі у нас функція цього бункера є бонусом тим, що ми отримаємо кожну порцію каву свіжого помола, тут у нас просто звичайний вихід. 19 рік, 8800 пробігу, 10500 ціна. Barista TS Smart, такі топ-моделі бренду Меліта, де купу напоїв, 21 бункер на 2 типу зерна, які ви можете собі засипати і перемикати між ними, або налаштовувати напої Bluetooth, де кожен може там собі підналаштувати свої напої. Може одночасно готувати 2 типу молочних напоїв, але з невеликих мінусів цієї моделі не занадто гарячі ці ж молочні напої. Тож маємо 20-й рік 10500 пробігу, 10-18 теж 10 тисяч пробігу і 18-й рік 11 тисяч пробігу. Наявності наразі ці. Так, пробіг середній, давайте так вже пройдемося по цьому. В цих моделях. Після ремонту, новий дренажник точно, обслуговування, ТО заварника. В принципі, на цьому пробігу жорнова я теж міняю. Тож, в принципі, готують машинки гарно. От такі варіації. Третій бренд з заводу Остерфрізма. Це в нас Мілі. 26160, біленька і чорненька. Різні пробіги, різні роки. Тут єдине, що рисочка, тобто чимось зачепили. Тому ця машина дешевша. А так, фірмова система готування молока з продувкою без зняття трубки з ємності з молоком. Купа напоїв, Wi-Fi, під'єднання до інтернету з будь-якої точки світу і готування кави. То навіть якщо ви під'їжджаєте собі додому, натискаєте готування кави, це можливо, вона вам приготує в цей час. Така золота середина від цього бренду. Смачна кава, гарячі молочні напої, так точно. І класичний такий потужний вигляд. П'ята серія, вона є більш бюджетною, 17 рік, 4000 пробігу, в гарному стані по корпусу, 13500 ціна. Звісно, якщо ми рівняємо з 6 серією, тут все простіше, все функціонально зменшено, але кава теж смачна. Тобто ця машина теж готує смачну каву за багато менші кошти, але функціонально, звісно, вона до 6 серії дуже відмінна. Далі в нас DeLonghi. Це бренд, який виробляє прості надійні кавомашини з середньою якістю кави з акцентом в гіркоту. Тобто сам принцип заварної системи цих машин – зробити каву більш міцною. Так, старт починається завжди з моделі Magnifica S. Моделька з ручним капучинатором, 2 кнопочки Americano Espresso, мінімум функцій, максимум надійності, бо мінімум запчастин і легке користування. Дуже легке, заварний блок дуже невеличкий, мало на собі кави збирає, тільки одна промивка, як то декальцинація. Тож маємо 18 рік, 12 тисяч пробігу, 8 тисяч ціна. 22 рік, 5700 пробігу, 9500 ціна. Як варіація цієї самої моделі динаміка, тут додана така панель сенсорне керування, змінений носик і додана функція великої чашки кави. Тобто тут
4 кнопки різного об'єму і налаштування міцності не крутілкою, як в нашій Магніфіці, а таким 5 позиціями. Це 21 рік, 5000 пробігу. І ще одна аутентика. Моделька, де водяний блочок, тобто водяний контейнер перенесений назад. 19 рік, 7000 ціна. І свіч тут є функція допіо. Це дуже круто, коли кавомашина вам надміцну каву в будь-який момент, якщо схочете, зможе приготувати. І свіженька Магніфіка 24-го року, 1000 пробігу, здешевлений піддон, як на всіх сучасних DeLonghi, скажімо так. А так, внутрі вона абсолютно ідентична тим класичним Magnifica S. Так, поїхали далі. Хто в нас по щабелям? Давайте. Модельки з капучино одним молочним напоєм в варіаціях Magnifica S капучино і просто капучино. Дисплейчик строчний, української мови, на жаль, немає. Молочний напій один. Керування джойстиком. В принципі, функціонально однакові. Тут просто кнопочне керування, тут спробували його зробити по-іншому. Роки на ціночках справа в куточку, пробіги зліва в куточку. Далі в нас Magnifica Smart, сучасна модель, яка випускається наразі і є в магазинах. 3 напої, плюс гаряча вода, якщо ми міняємо. Замість молочника ставимо вихід, носика. Міцність, на готування 2 напоїв одночасно, декальцинація, продувка молочника. Максимально просто, логічно, теж мінімум проблем. Свіжа моделька, свіжого року, в таких 2 варіаціях. Отака в чорному кольорі ще є. 24 року, 3000 пробігу. Теж можна собі брати гарні модельки класичної лінійки для капучино, але з здешевленими пластиковими корпусними запчастинами і здешевленим молочником. Компанія десь повинна була зекономити. Так, поїхали далі. Хто в нас? Аутентика. Після серйозного ремонту була проблема по електроніці, заміна плати, заміна багатьох компонентів. 22 рік, 7000 пробігу. Лате, капучино, флет вайт, багато напоїв. Потім Динаміка Плюс. Теж була серйозна проблема з електронікою, багато чого замінено. З того, що тут стоїть тепер плата з неоптимальною прошивкою. Тому ця машина є бюджетною пропозицією, 15 тисяч всього. Чим себе проявляє? Коли ви вимикаєте, вона у нас промивається, тухне, треба вимикати заднім вимикачем. Бо за невідповідності прошивки за 30 секунд вона сама ввімкнеться. Такий незрозумілий глюк, але отак себе проявляє різні компоненти. Тобто програма повинна бути ідентична тої, що підходить до вашої плати. Так, Динаміка Плюс в хорошому дуже стані. Давайте так, ідеальний в мене не можна сказати. Все ж вживана кавомашина не ідеальна сама по собі. 22 рік, 2000 пробігу, 19 тисяч ціна. То саме Wi-Fi, Bluetooth, і тут все окей. Тут все нормально, все працює гарно. Тобто це повний рекомендаціон. Primadonna S Evo. Моделька повністю в металі для тих, хто полюбляє блискучий металевий вигляд кавоварочки. Тут у нас чорно-білий дисплейчик, є Bluetooth, багато налаштувань, багато напоїв. Стильна річ. Оце можна так пояснити основний принцип цієї моделі. Це у нас 18 рік, 1000 пробігу. Так, і що? Primadonna S, топ-лінійки, індивідуальна кавомолка, індивідуальний молочна система, індивідуальний молочник. Коротше, намагалися зробити круто і індивідуально. І їм вдалося, плюс крутий дисплей. Ця машинка реально виділяється загального ряду DeLonghi в кращу сторону. Багато чого додумано, виглядає дорого, варить каву гарно, гарний вибір по всьому. Так, давайте. І будемо завершати по Seiko. В мене з Philips сучасного нічого немає, бо це Китай. Китайщина, дешева і не дуже якісна. Намагаюсь взяти ті, які ще тримали хоч якийсь
ехо надійності класичного Seiko. Pico Barista 2 з сенсорним кольоровим дисплейчиком і просто кнопочним. 16-го року 8 тисяч пробігу і 20-го року 5 тисяч пробігу. Лічильника в них немає або доступ до нього дуже занадто складний. Тож це приблизні цифри. В принципі, функціонально то саме. Ну, єдине, що тут, звісно, за рахунок цих кольорових символів і загалом підсвітки передньої панелі, коли запустити, краще виглядає. Але то й усе. Тут кнопочне керування, тут сенсорне, і по готуванні кави теж ніякої різниці. Так, більш старші Seiko. Excelsis Evo моделька. Для тих, хто полюбляє взагалі металеву раму, металеву надійну конструкцію класичних Seiko, ця модель. Сенсорне керування, кольоровий дисплейчик. У нас їх дві. Старенька Xprelia, такий здешевлений варіант Excelsis, скажімо так. Тут чорно-білий дисплейчик, кнопочне керування. 13 рік, 15 тисяч пробіг. Grand Barista топ-модель на всі часи, але дуже дорога в ремонті. 15 рік, 23 тисячі пробігу. І Cintiq. Дешева, просто Seiko, для тих, хто хоче максимально зекономити. Максимально проста, здешевлена по всьому. Під кінець є 8, яка ще не готова, але 21 рік 28 тисяч буде коштувати, в гарному стані дуже. В неї пробіг, по-моєму, 6600 чи щось таке. І Elite Grace, крута ріжкова кавомашина з коробкою, повним набором всіх частин, 580 євро її ціна. Під у нас максимум всього є. Готування пари стімером. В комплекті йде 2 ріжка. Що в нас? Якщо хочете крутий апарат, то це якраз про цю машину. Тобто внутрі все зроблено надійно, дорого. Для професійного готування кави ці машини можуть варити дуже крутезний еспресо. Тут група від Lelita 57 мм, тобто індивідуальна. Тобто ситочку, як будете обирати, майте на увазі. Гарний стан, 21 рік наче. Тобто була в домашньому користуванні. Звісно, німці на неї багато кави вдома не зварили. Тобто і гарно виглядає, і свіжа сама по собі. Був такий бізнес-варіант Aulika Top. 19 рік, 15 тисяч пробігу, 12 тисяч ціна. Моделька, яка може готувати багато кави, швидко, може під'єднуватись до водопроводу. Або просто будете користуватись великим бункером воду зверху. Це модель для бізнесу. Недорога в обслуговуванні, недорога в ремонті і така середня по надійності, тож достатньо надійна. Ми будемо закруглятися. Наш огляд на сьогоднішній день завершений. Якщо якась сподобалась, звертайтесь. В принципі, по всім машинам історія зрозуміла, походження зрозуміле, всі після ремонту. Тобто, я кожну розібрав, відремонтував, що і треба, то просто брати і користуватися. Тож так, дякую за увагу, до побачення.